дві сестри, одна квартира і одне зовсім нове життя на двох. Це мій ведмедик. Любов, сварки та кумедні пригоди у новому серіалі «За що тебе люблю». О, Боже! Я знаю. Який клас! Дивись щодня о 19:20 тільки на MTV. MTV представляє нові зіркові гості, нові яскраві ведучі. Зустрічай абсолютно новий Open Space з кавою Nescafe 3 в одному. Дивись Open Space сьогодні о 18:00 тільки на MTV. Думаєте, як позбавитись лупи? Ніщо не допомагає краще, ніж Head & Shoulders. Моє ім'я доктор Левковіц. Як дерматолог, я рекомендую лише ті засоби, ефективність яких доведена. Моя рекомендація – Head & Shoulders. Він діє на чинники виникнення лупи, суваючи не лише симптоми, а й причину проблеми, попереджаючи повторну появу лупи. Head & Shoulders – вибір дерматологів номер один у боротьбі з лупою. Я педіатр і розумію всю важливість захисту продуктів від мікробів. Наша ряба пакується в умовах суворої чистоти та гігієни відповідно до європейських стандартів. Така упаковка мені подобається. Ні м'ясо не обвітрюється і не протікає. Герметична упаковка забезпечує відсутність контакту з зовнішнім середовищем. Сім'я велика, завжди має бути свіжа ряба про запас. Ще й заморожувати не треба. В нашій упаковці м'ясо зберігається довше. Наша ряба, піклуючись про вас. Важкий макіяж? Звільнись. Новий тональний мус Dream Nude від Maybelline New York. Це мус для абсолютної природної досконалості. Секрет? Інші засоби обтяжують шкіру. Наш унікальний мус, насичений повітрям, створює бездоган покриття та відчувається невагомим. Новий тональний мус Dream Nude. Тільки від Maybelline New York. Nescafe 3 в одному. Смак, драйв, ніжність, енергія. Щоб пробувати знову і знову. Щоб ніколи не здаватися. Помиляйся, тільки не зупиняйся. Навіть видатний розум може затуманити застуда або грип. Прийміть найсильніший Coldrex Max Grip Lemon. Він допоможе полегшити симптоми застуди та грипу та повернути ясність розуму. Coldrex Max Grip Lemon. Розум сяє, застуда відступає. Під Новий рік так хочеться сюрпризів та приємних несподіванок. Ми у Foxtrot створюємо новорічні дива. Ще більше подарунків зі святковим кредитом до 60 місяців. Обирайте 3D-LED-телевізор Samsung з діагоналлю 32 дюйми та USB-відео та сплачуйте щомісяця усього 92 гривні. Foxtrot. Розуміючи ваші потреби.